Вітаємо! Щиро вітаю всіх працівників туристичної фірми «Відвідай» і також вітаю всіх тих, хто користується послугами цих людей, які роблять дуже важливу справу. Вони відкривають для нас, для себе Україну, відкривають її для всіх наших жителів. Це сьогодні неймовірно важлива праця для того, щоб поєднати всі куточки нашої держави і щоб показати глибину культури, глибину коріння, з якої ми проростаємо. Тому я вам дуже-дуже гарно дякую. Приїжджайте до нас в Криворівні. Слава Ісусу Христу! Вітаємо! Вітаємо! Дякуємо! Дякуємо!